Хмельничанин Ігор купається в Ополонці на водохрещене кожного року. Ділиться своїми враженнями від занурювання сьогодні. Спочатку холодно, коли виліз, хвилинка-дві і жарко. Дружина Ігоря Руслана чоловіка підтримує, та сама в Ополонку не пірнає. Так, я підтримка, і я щось не вирішила, що не рішаюся. Двічі на тиждень у холодну пору року занурюється в Ополонку житель обласного центру Сергій. Каже, займається моржуванням 15 років. Відчуваю натхнення. Позитивні емоції. Олександр купається на водохреще 14-й рік поспіль. Дуже хорошо. Таке, знаєте, хто не купається, цього не передати. Тому що кожну клітину, коли виходиш з води, то відчувається, як іголки потикають. Цього просто не передати. Біля місця купання чергують рятувальники та облаштований пункт обігріву, розповідає начальник відділення підводного розмінування головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Олег Савіцький. На даному місці знаходимося з 19 години 18 січня і будемо в подальшому тут до 19 години сьогоднішнього дня 19 січня. Проводимо заходи по забезпеченню порядку під час проведення свята Водохреща. Слідкуємо за тим, щоб відпочиваючі нормально провели свій досуг, скажімо так, і не було ніякого травматизму, і не було якихось летальних випадків. Лікарка зі сімейної медицини Алла Соловій розповідає, занурюватися в Ополонку можна не всім. Гострі захворювання, гострі стани, загострення хронічних захворювань. Особливо звертаємо увагу на хронічні захворювання різних слизових, дихальних шляхів, сечовивідних шляхів, цукровий діабет в стадії декомпенсації, стенокардія, гіпертонічна хвороба, теж важких кризових перебігів. Готуватися до занурення в холодну воду слід розпочинати з осені, говорить лікарка. Це тривалі прогулянки на свіжому повітрі, щоб ми звикали до зниженої температури. Далі це контрастні душі, обтирання, обливання. Поступово, регулярно і постійно. Всі класичні методи підготовки до загартовування. За день ми не підготуємося. Нагадаю, за словами заступника начальника відділу техногенної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Євгена Кукури, всього в області облаштували 24 спеціалізованих місць для купання на водохреще. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.